Шановні друзі, гарні новини від котика Барсіка, котрого вночі просто викинули на вулицю в переносці з кормом в Києві. Він був шпиталізований у притулок Хатіль Мадан на КПІ в Києві. Він в гарному стані. Ось ви бачите, як йому надавалася допомога. Тут є ціла така клініка невеличка, є лікар. І, відповідно, котик здав всі аналізи і буде лікуватися по своїм призначенням. Тому що вік в нього дуже поважний. Це для людини, мабуть, років 80-90. І от, бачите, перші фотографії, які мені відправили патрульні поліціянти, котрі приїхали на виклик, ось в цій переносці з запискою. Котик провів декілька годин, а вранці його вже повезли до притулку. Все буде гаразд. Ми дуже дякуємо поліціянтам, котрі надали допомогу. Дякую.